Пастерське слово єпископа Віталія Кривицького на Великий Піст 2024 року. Любі брати і сестри в Христі, ми увійшли у святий час Великого Посту. Ми запрошені Святим Духом війти в пустелю разом із Христом, щоби там краще пізнати себе самих, а відтак по-новому почути Бога, який прагне промовляти не до нашої уяви про себе, а до нас, таких, які ми є насправді. Ми не раз опираємося перед подорожею, в якій не можемо запланувати всього і в кінцевому підсумку панувати над ситуацією. Ми радіємо несподіванкам, але, на жаль, тільки тим, які несуть задоволення нам самим. Пустеля не є місцем задоволення, а, як каже нам сьогоднішнє Євангеліє, скоріш місцем випробування, ба навіть спокус. Інколи окремі люди, а також цілі народи, опиняються в пустелі далеко від комфорту і впевненості, зовсім не зі своєї волі. Це пустелі, в яких руйнуються союзи та зникають улюблені герої. Це спокуси духа відчаю, коли за новою горою піску вже не сподіваєшся побачити оазу. І навіть якщо бачиш воду, усвідомлюєш, що це тільки фатаморгана. Приблизно в такому стані опинився тепер український народ, або принаймні певна його частина. Злощасна війна пересіяла наших друзів і забирає впевненість у людських союзах. Бо, можливо, їм ми вірили більше, ніж Богу. Пророк Єремія наголошує: «Так говорить Господь, проклят той, хто уповає на людину і покладає на тіло свою силу, чиє серце відступає від Господа». Якщо ми в чомусь відступили від Нього, то повернімося якнайскоріш до батьківського дому. Ліками від зруйнованих домовленостей є закладення або відновлення інших союзів. Літургія слова цього року запрошує нас переглянути наші союзи з Господом і відновити їх. Оце я установляю мій союз із вами та з вашим потомством після вас, і з кожною живою твариною, що з вами. Чули ми в першому читанні. А той самий харизматичний Єремія у п'яту неділю Великого Посту нас запевнить: «Усі, бо вони будуть мене знати, від найменшого і до найбільшого між ними, говорить Господь. Я бо прощу їхню провину, гріха їхнього не згладуватиму більше». А на початку Святого Тридення почуємо слова самого Христа, який запрошує нас до євхаристійної спільноти спасенних: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові». Улюблені у Христі, рушаємо в пустелю Великого Посту, щоб повернутися до союзу з Богом, який завжди залишається вірним. У цей час, коли всі ми хапаємося за будь-яку підтримку, щасливим буде той, хто знайде її насамперед у самому Бозі та Його царстві. Шукайте перше царство Боже та Його справедливість, а все інше вам докладеться. Укріплені Божим Словом, у молитві один за одного, а особливо за наших захисників, пройдемо цей святий час гідно і плідно задля нашого спасіння. Нехай заступництво Божої Матері Бердичівської буде над усіма вами, а святий Архангел Михаїл захистить нас від усякого ворога, зримого і незримого.
на шлях духовної віднови, нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Ваш єпископ Віталій, ординарій Київсько-Житомирський.